На цьому уроці ми розглянемо з вами сполучні стовпчики з накидом. Як робити сполучний стовпчик без накиду, ми вже розглядали на наших уроках. Ви можете перейти за посиланням та подивитися. А сьогодні у нас буде урок сполучний стовпчик з накидом. Його дуже часто використовують у речах, зв'язаних повперек. Якщо ви пам'ятаєте і дивитесь наш канал, у нас є майстер-клас «Кардиган бабусин квадрат». Так от, такий стовпчик виконувався у резинці. І цей зразок я в'язала теж з цими стовпчиками, сполучний стовпчик з накидом. Ну що ж, тепер подивимося, як він виконується. Спочатку ми набираємо повітряні петлі. Урок по повітряним петлям також є на нашому каналі. Кількість петель не обмежена. Думаю, достатньо буде. І так, виконуємо перший рядок. Робимо повітряну петлю. Починаючи з другої петлі, ми в'яжемо. Робимо накид на гачок. Дістаємо петлю з робочої нитки. І тепер ми цю петлю протягуємо через накид і петлю. Ось так. Далі робимо накид, витягуємо петлю на гачок. І тепер цю петлю протягуємо через накид і петлю. Повторюємо накид, протягуємо петлю з робочої нитки і цю петлю протягуємо через накид і петлю. Дійшли до кінця рядка, зробили одну повітряну петлю, повертаємо на іншу сторону. Зазвичай такі стовпчики в'яжуться за задню напівпетлю. Всі ми знаємо, що верхня косичка має передню стінку і задню. Так от, ми будемо в'язати за задню стіночку. Перша стіночка – це наша повітряна петля. Ми починаємо в'язати з першого робочого стовпчика. Робимо накид на гачок, за дальню стінку петлі витягуємо петлю на гачок і протягуємо через накид і петлю. Повторюємо накид, за задню стіночку вводимо гачок, витягуємо петлю на гачок і протягуємо через накид і петлю. Наприкінці рядка ми пров'язуємо петлі і остання петля. Це товста пряжа і тут петлю добре видно, але коли ниточка тоненька,
оця петелька завжди губиться кудись. І головне її не пропустити, бо буде різна кількість петель у рядку. І ми її обов'язково треба пров'язати. Зробили повітряну петлю, повертаємо на іншу сторону і все повторюємо. З першого робочого стовпчика ми починаємо в'язати. Це робимо накид. За задню стінку петлю витягуємо і протягуємо її через накид і петлю на гачку. Якщо ви боїтесь, що ви загубите петлю, можна на перший стовпчик повісити маркер. Ще є спосіб пров'язати це, протягнути так, а можна зробити ще так. Витягнули петлю на гачок і протягнули через 2 петлі. Ось такий стовпчик, і ось що виходить у нас. Цей стовпчик бере участь у багатьох візерунках. Наприклад, взяти ось такий візерунок. З цим стовпчиком можна в'язати багато візерунків. Наприклад, ось такі листя виходять. Тут бере участь саме ця петля, яка утворює ось такі гілочки. Якщо вас зацікавив цей візерунок, пишіть коментарі, і я обов'язково зроблю на нього майстер-клас. Якщо зацікавив вас цей візерунок, пишіть коментарі, і я обов'язково зроблю майстер-клас на нього. Якщо урок був вам цікавий, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і обов'язково вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.